Сьогодні ми подивимося на різновиди схем полігональної сітки. Усього існує 11 видів схем. Ми можемо розділити їх на 3 групи. Перша – схема, на якої 4 квадрати розташовані один під одним. Таких схем 6. Давайте подивимося на них. Друга – схема з 3 квадратами. Таких схем 3. Давайте подивимося на них. Третє – особливі схеми. Таких схем 2. Давайте подивимося на них. А тепер зупиніть відео та спробуйте розв'язати завдання. Як завершите, давайте перевіримо відповіді. А тепер відповіді. Правильна відповідь – 2, 5 та 8. А тепер давайте повторимо те, що вивчили сьогодні. Усього існує 11 видів схем. Ми можемо поділити їх на 3 групи. Перша – схема, на якої 4 квадрати розташовані один під одним. Таких схем 6. Друга – схема з 3 квадратами. Таких схем 3. Третє – особливі схеми. Таких схем 2. Ось так ми можемо розділити їх усі. На цьому сьогодні все.